Привіт! Добрий ранок, друзі! Хто там дивиться? Значить, YouTube чи відео в Фейсбуці. Сьогодні четвер, 19 липня 2018 року. Значить, четвертий день в Берліні. Ось, виходжу з будинку, де проживаю. Йду в напрямку S-Bahnhof Friedenau. Значить, четвертий день в Берліні сьогодні. І море вражень, море позитивних емоцій. Всі втомлені, бо ми ходимо, значить, займаємося до після обіду в Гет-інститут, а потім якісь екскурсії, прогулянки. Значить, самі багато ходимо десь по місту групкою. Я взагалі, значить, довше гуляю, приходжу додому об 11-12 годині вечора, ну і вночі відповідно. І я вам хочу сказати, хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Тому що бути два рази звільненим з роботи офіційно, і ще таке вчудити, що тебе звільняють з роботи, а ти в той самий момент їдеш за стипендіальною програмою щось нового навчитися по своєму фаху за кордон, в столицю, не будь-куди за кордон, чи на заробітки, чи ще кудись, а в столицю Німеччини, місто Берлін, і проводиш два тижня там, то я вам скажу, що це якась доля успіху тут є. І доля успіху і якогось, значить, хорошого везіння і хорошого ставлення, скажімо так, від Гете-інституту в місті Берлін. Тому що тут десятки людей подаються щороку. Ну, десятки точно, і всередині країни, кожної країни, за кордон там вибирають нас група 25 чоловік з різних країн світу. Я ще де зараз, може, протягом днів, бо ми дуже багато ходимо, замучені кожного дня. Зроблю з кожним відео, щоб ми на YouTube там кожний себе представив, з якої він країни, як звуть. Чим займається, ким працює. Beruflichs Kennenlernen, sozusagen, і persönliches таке. Таке планую ще зробити. І сьогодні в нас, значить, півдня Landeskunde, після обіду Parteiensystem in Deutschland, und на 18 годину, значить, Führung durch den Bundestag im Reichstag. Значить, Бундестаг ввечері. Я намагатимуся більше зняти. Значить, якомога більше зняти, поділитися з глядачами, значить, цими всіма позитивними емоціями. Я скажу вам, я кожного дня встаю з хорошим настроєм. Чому кожного дня встає з хорошим настроєм? Тому що в позитивному оточенні воно так і відбувається. Ось, і значить, от я вже прийшов до S-Bahnhof Friedenau. Зараз сідатиму в поїзд і їхатиму напрямку Hackschermarkt до Гете-інституту. Привіт вам всім!